Лайф, Вега, а тепер ще й Укртелеком. До телекомунікаційного кошика Ріната Ахметова додався гігант фіксованого телефонного зв'язку і єдиний в Україні власник ліцензії на 3G. Наступний крок, передбачають аналітики, злиття його з іншим мобільним активом СКМ, оператором Вега. Укртелеком в місті з Вегою, ну, створить достатньо серйозного ігрока на цьому ринку. Очікування експертів у прес-службі СКМ підтвердили. Більше того, у компанії не приховують, мають плани на створення тандему «Укртелеком Лайф». Ми бачимо значні плюси від синергії компанії «Укртелеком» та «Лайф», як від можливого спільного використання телекомунікаційних вишок, так і від можливості взаємного роумінгу в мережах один одного. Крім того, сподіваємося на реалізацію спільних проєктів у галузі широкосмугового інтернету. Втім, про об'єднання цих операторів поки не йдеться. Хоча «Астеліт», який працює під брендом «Лайф», і так майже наполовину знаходиться у руках найбагатшого українця. Але останнє слово за турецькою компанією «Турксел», якій належить контроль пакет акцій. Спротиву турецьких акціонерів щодо співпраці з власником єдиної ліцензії на швидкісний мобільний інтернет, яка може бути інтегрована з GSM-пропозицією, не буде. Монополія на 3G зв'язок – найцінніше у придбаному активі. Адже ні «Київстар», ні МТС, ні тим більше «Лайф» не мають ліцензії на надання послуг за новим стандартом. Втім, витіснити конкурентів «Укртелекому» не вдасться, переконують експерти. Два других оператора також будуть боротися і, скоріше всього, на ринку будуть ті ж три ігрока. Та навіть без 3G Ахметову є на чому заробляти. Укртелеком – ще й монополіст кабельної каналізації електрозв'язку. Йому належить 90% кабелів країни. Користування ними – платна послуга для інших операторів. Крім цього, вкладати гроші можна і у швидкісний дротовий інтернет. «Київстар» в це інвестує. Я думаю, що є висока ймовірність, що СКМ буде так само в «Укртелекомі» і «Везі» інвестувати в цей напрямок. От тільки про розмір капіталовкладень говорити поки зарано. В СКМ кажуть, слід почекати завершення угоди. Мирослава Заєць, Борис Троценко, Антон Шемяков. Новини телеканал «Бізнес».